хворі на коронавірусну хворобу будуть поступати через ці двері. Загальний коридор буде закритий наглухо, і це буде так звана брудна зона. На другому поверсі замість офтальмології облаштовують ковідний шпиталь, говорить медична директорка Наталія Волчкова. Зміни не лише на папері, відділення вже ремонтують. Наступний етап – за обладнанням. У нас є кисневі централізовані точки для подачі кисню. У нас є 2-3 кисневі концентратори, ШВЛ-апарати, які ми також знесемо з відділення анестезіології інтенсивної терапії. Без офтальмологічної допомоги у лікарні не залишиться, каже завідувачка відділення Тетяна Євтушевська. Тільки тепер і медикам, і пацієнтам доведеться переїхати на інший поверх. Відділення буде працювати в повному об'ємі, надавати той же самий об'єм і діагностичних, і лікувальних, і хірургічних послуг, які надавався раніше. У колишній урології зараз теж ремонт, бо саме сюди й переберуться офтальмологічні фахівці. Роботи вдосталь, каже головний енергетик Володимир Лосєв. По-перше, що ми проводку зробили одну, яку постелі проводили і опустилися на розпольдічу коробочки, опустили до резеток. А тепер зараз ми місце під резетки. Очолить тимчасовий шпиталь неонатологиня Наталія Русіна. Каже, з ковідними пацієнтами вже довелося попрацювати, тільки боролися вони не із самою хворобою, а її наслідками. У дитини був тяжелєнний пронос, до кілограма ваги за тиждень вона втратила. Тобто для дитинки в місячному віку це була майже катастрофа. Місяць лікування і дитині стало краще. Та передбачити перебіг хвороби у найменших пацієнтів складно, додає пані Наталя. Єдине, у чому медики переконалися – коронавірус підступний. Чим молодша дитина, тим дійсно слабше в неї працює імунна система і більш вона зріліша. І другий момент в тому, що протоколи створені по лікуванню дітей, але вони видозмінюються. Є так група медикаментів, які у такому віковій категорії дуже складно застосовувати, тому що до нього є протипокази. Пацієнтами шпиталю стануть діти із перших днів життя і до 18 років. Нині в закладі працюють над штатним розписом, закупівлею необхідних засобів індивідуального захисту і тим, аби допомогти кожному, хто цього потребує. Наша лікарня єдина в нашій області Черкаській надає ургентну допомогу хірургічну, і ургентну неонатальну, і ургентну травматологічну. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.